Приспущені прапори 17 країн у меморіальному комплексі у Нідерландах вшановують пам'ять жертв рейсу MH17 поруч із амстердамським аеропортом Схіпхол, звідки Боїнг малайзійських авіаліній розпочав свій останній політ. Трагедія, що 10 років тому забрала життя 298 людей, продовжує відгукуватись болем у серцях їхніх родин та всього світу. Пам'ять жертв катастрофи рейсу MH17 вшановують сьогодні в усьому світі. Серед загиблих було 39 австралійців. Влада країни каже, притягнути винних до правосуддя – це борг перед загиблими. Ми можемо лише уявити, яку мужність потрібно було зібрати, щоб пережити ці 10 років. Горе ніколи не покидає нас повністю, але час і любов можуть зменшити його тягар. Від імені австралійського уряду я знову заявляю про наше колективне прагнення встановити правду, справедливість, притягнути до відповідальності винних у злочині, вчиненому 17 липня 2014 року. Висновки суду однозначно і остаточно встановлюють провину Росії за збиття MH17. 2014-го саме ця трагедія привернула увагу усього світу до російської війни проти України. Спочатку проросійські бойовики хизувалися знищенням літака, а коли стало зрозуміло про масштаби трагедії, почали відхрещуватися. Москва усіляко намагалася створити димову завісу довкола розслідування катастрофи, поставити під сумнів докази, зняти з себе відповідальність. 2018-го міжнародна слідча група ущент розгромила вигадані Кремлем брехливі версії катастрофи, оголосивши свій вердикт. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що літак рейсу MH17 було збито з ракетної установки «Бук». Вона належить 53-й зенітно-ракетній бригаді з Курська Російської Федерації. Ще за два роки слухання розпочав окружний суд Гааги. Цей процес став наймасштабнішим в історії Нідерландів. У 22-му оголосили і перші вироки в справі. До довічного ув'язнення засудили двох росіян – Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського. А також українця-сепаратиста Леоніда Харченко. Усіх заочно. Вони переховуються від правосуддя. У справі був і четвертий обвинувачуваний – Олег Пулатов. Проте його суд виправдав за браком доказів. Суд визнав, що обвинувачення є законними та доказовими. Вони спільно відповідальні за катастрофу літака. Вони винні у смерті 298 разів. Попри те, що серед засуджених немає ні тих, хто безпосередньо тиснув на пускову кнопку «Буку», ні тих, хто віддав смертельний наказ, торік прокуратура Нідерландів призупинила справу. При цьому слідчі заявили, що Путін брав особисту та безпосередню участь у трагедії. Також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» та їх командування. Утім, поки недостатньо доказів, щоб передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних. Перехоплені розмови доводять, що рішення ухвалював сам Путін. Також є конкретна інформація, що запит на постачання важких зенітних систем був поданий Путіну, і він його задовольнив. Інші джерела також вказують на його особисту участь у трагедії. Після збиття рейсу літака Нідерланди навіть розглядали можливість ведення військ на окуповану бойовиками територію. Це підтвердив прем'єр країни Дік Схоув. Операцію планували, якби окупанти не надали доступу до місця авіатрощі. Тим часом родичі загиблих досі чекають повного і остаточного встановлення справедливості. Вероніка Бойко, Факти ICTV, єдині новини.